Літо. В ту ніч ми з подругами зібралися на ночівлю. Зранку я прокидаюся, відкриваю очі, а наді мною 5 здивованих пар очей моїх подруг. Ура! Вона нарешті прийшла до тями. Півроку пролежала, вдарилася головою і все. Кома. Я нічого не розумію. Здається ж, поспала всього 7 годин. Не повірила їм. Вони кажуть: «Давай, тільки обережно, ще слабка». Ведуть мене до вікна, а там зима. І тут я вже злякалась. Я що, проспала все літо? Як заплакала? А вони: «Давай сміятися». За ніч просто випав сніг. Люблю своїх друзів, майже до інфаркту довели. Сьогодні в парку пройшла поруч з чоловіком, який вигулював на ниточці гусінь. Зацікавленість взяла верх, та я спитала в нього, навіщо він це робить. Виявилося, що це гусінь неабияка, а особливої породи. Він замовив її в інтернет-магазині. Особисто для неї він у своєму домі зробив домівку. Посадив рослини, вигулює у траві, щоб вона відчувала себе як в природних умовах. Ниточка, щоб не загубити тваринку. Колись ця гусінь стане великим, красивим метеликом, аби її ніхто не з'їв під час таких цікавих прогулянок.